Після свят чи просто вихідних зазвичай в холодильнику залишається вдосталь різної смакоти. Але найякісніші продукти досить швидко можуть зіпсувати бактерії і неприємний запах. Як правильно зберігати улюблені страви, знає дієтологіка. Сучасній людині важко обійтися без холодильника, але краще за все вживати продукти свіжими. Для здорового питання що важливо? Купив продукт, приготував, з'їв, пішов, купив новий. Чим менше продукт стоїть після приготовлення, тим краще. Але якщо ви вже наготували від душі, тоді зберігайте страви лише в закритому посуді. Це має бути або плотно прилягаючими кришечками судочки, або з плотною кришкою кастрюльки. Уникнути змішування запахів допоможе і харчова плівка. Поміж тим, вона годиться тільки для готових страв. Але пам'ятайте, вже за добу під такою плівкою їжа почне псуватися. Запах – це одно, сам продукт становиться більш опасним. Чому? Тому що бактерії не просто запах виділяють в окружаючу середу, вони виділяють токсичні продукти життєдіяльності прямо в продукт. Нейтралізувати неприємний запах у холодильнику допоможе розрізаний лимон. Але і він не вбереже їжу від псування. Тому вражений бактеріями продукт одразу викидайте. Його не можна помити, поварити. У мене були кулібини, які, ой, колбаса іспортилась, ну давайте супчик сварим. Все це здорово. Бактерія погибне, токсин часто не розрушається. І от отравитися можна абсолютно одинаково. Натомість свіжі овочі, фрукти і зелень зберігайте у паперових пакетах. Так вони залишатимуться цілими і довше будуть свіжими. Продукти для заморожування фасуйте у кілька порцій. Саме удобне місце для хранення продуктів – це морозильна камера. Там бактерії не розмножаються, там продукт може знаходитися безконечно довго. І єдине умови – виходити з морозильної камери продукт повинен тільки один раз. Стратегічні запаси мінеральної води та олії після того, як ви їх відкоркували, варто одразу ставити у холодильник. Так ви збережете максимум вітамінів і мікроелементів.